Жіночий волейбольний клуб «Хімік» підписав відому українську нападницю Ганну Кириченко. До складу чемпіонок України 28-річна майстер спорту міжнародного класу перейшла з чемпіонату Туреччини, де грала за «Болу». Раніше виступала за «Маккабі» з «Хайфи». Вона двічі брала медалі на всесвітніх універсіадах – срібло у 2015-му та бронзу в 2017-му, а також виступала на двох чемпіонатах Європи. У складі «Северодончанки» була чемпіонкою країни і володаркою кубка. У 2015-му році була визнана найкращою нападницею Суперліги і Кубка, у 16-му – найкращим гравцем першості. За новий клуб Кириченко може дебютувати в Кубку України в Запоріжжі. В першому турі третього етапу підопічні Ніколаєва виграли у Волині 3-0, у четвер – гра з Полтавою, в п'ятницю – з господарями «Орбітою».